про сміттєзвалище біля села Глибоке не знають хіба що не місцеві. Хто не бачив його на власні очі, відчував на запах. Звалище розташоване на місці колишнього піщаного кар'єру. Його відкрили тоді, коли смітник біля другої злітної смуги аеропорту Бориспіль переповнили відходами. І в 2001 році цей недобудований полігон, який будував ще наше комунальне підприємство, виробниче управління комунального господарства, був переданий міською владою в оренду на 20 років підприємству «Екосервіс» київському. Цей полігон він був відкритий на підставі документів, проєктно-кошторисної документації, розробленої проєктним інститутом, він так називається, «Бумпроект». От, і був введений в експлуатацію робочою комісією ще в 2001 році. Заступник начальника виконавчої служби Роман Швед прибув на смітник. У нас знаходиться на виконанні наказ господарського суду Київської області, який набрав чинності від 20-го, виданий 20 березня 2014 року. Зобов'язати товариство з обмеженою відповідальністю «Екосервіс» припинити господарську діяльність щодо функціонування полігону твердих побутових відходів, який розташований на земельній ділянці в адміністративних межах Глибоцької сільської ради Бориспільського району. Боржнику надано термін для самостійного виконання, який вчора закінчився. Голова Глибоцької сільської ради Олександр Дмитрук та мешканець Глибокого Володимир Шаповал засвідчили підписами факт продовження діяльності підприємства «Екосервіс». На сміттєзвалищі не дотримуються жодних правил та норм захоронення твердих побутових відходів, наголошує депутат міської ради Ярослав Годунок. Подивіться, будь ласка, тобто ви уявіть, які заробітки йдуть сьогодні на мусорі, коли можна старий мусор копати, возити, складувати, от зверніть увагу. На п'ятиповерховий будинок, от я просто хочу, щоб ви показали, от зверніть увагу, на п'ять поверхів, бачите? І щоб це ще й було вигідно. Тепер подивіться, він просто везе оцей мусор, вивозить отуди наверх, а будуть привозити новий, завозити сюди. Я не вірю в те, що сьогоднішній день міська рада, яка отримує, виконавчий комітет, який отримує гроші, може просто так дивитися на оцей злочин, який коїться. Договір оренди був складений таким чином, от що у нього не вносяться ніякі зміни, не можна поміняти там і вартість, наприклад, оренди тієї ж самої землі. Все було продумано в 2001 році, я не знаю, хто тоді, який юрист готовив цей договір. От, він незмінний і діє на протязі 20 років. Ярослав Миколаєвич обурений антисанітарією та смородом, який відчувається на пів Борисполя. Із ситуації бачить лише один вихід. Але, чесно кажучи, мене вражає те, що сьогодні всі сидять тихенько і мовчать. Возмущаються, але нічого не роблять. Тому я звертаюся до громадян, звертаюся до виборців. Негайно, до самооборони, ми повинні пікетувати, перекривати рух незаконної мусорки. 3 роки тому бориспільці вже випробовували такий метод, але він завершився невдачею. І я приймав участь, і депутати міської ради. Ми перекривали сюди доступ автомобілів із міста Києва, щоб ні один сміттєвоз не міг попасти на цей майданчик. Але ж нам керівництво екосервісу перекрило дорогу із міста Борисполя. Ми 3 дні не повозили сміття, і, як кажуть, здались, підняли руки і продовжили возити сюди сміття з міста Бориспіля, а екосервіс – з міста Києва. Не лише населення мріє про закриття смітника, хоче цього і міська влада. Але перед тим, як закривати, потрібно знайти альтернативу, якої у Борисполя поки що немає. Тому один вихід – це таке, щоб держава, Міністерство екології підключилось до цієї проблеми. Проблема, як я вже сказав, вона не одного міста Бориспіля, а всієї України. І, звичайно, що потрібно будувати мережу сміттєпереробних, чи сміттєспалювальних, чи сміттєсортувальних підприємств. Якщо сьогодні, як Ярослав виступав, закрити цей полігон, от зараз взяти і закрити, це місто Бориспіль просто зараз потоне у смітті, ми не маємо куди його вивозити. Ви собі представте, не вивезти хоч один день сміття з міста Бориспіля. У нас навіть немає вихідних. Ми в суботу, в неділю, на свята, і на Пасху, і на Новий рік ми все рівно сміття вивозимо. Якщо залишити зараз у місті, через 3 дні будуть криси, будуть інфекційні захворювання, буде екологічна катастрофа. Підтримує ідею негайного закриття сміттєзвалища і мешканець Глибокого Володимир Шаповал, який звернувся до своїх односельців. Равнодушність, бездіяльність сільської громади, чесно кажучи, дивує. Нас труять,
всі дивляться на це безобразие, яке твориться тут. І особливо сільський голова взагалі не приймає ніяких мір до того, щоб якось співпрацювати з міською радою міста Борисполя, з районною радою міста Борисполя, писати якісь звернення в Міністерство екології, в екологічну інспекцію. Все, що тут твориться, це зразу зрозуміло, що платяться хабарі в екологічну інспекцію, санстанцію, тому що неможливо допустити антисанітарію, при тому ні один контролюючий орган не виносить ніяких рішень, не призупиняє і не заставляє щось міняти в діяльності цього підприємства. Аби побудувати сміттєпереробний завод, потрібно близько 100 мільйонів гривень. Такі кошти знайти поки що нереально, а сміття потрібно вивозити щодня. Як надалі складеться доля підприємства «Екосервіс» та чи стане нарешті повітря свіжим, покаже лише час. Лія Бурлака, Ігор Шатайло, новини, телеканал «Бориспіль».